Сьогодні день пам'яті. 7 травня 70 років назад була підписана капітуляція, вона вступила в дію. В Європі була оголошена і всіх країнах 8 травня, в Радянському Союзі 9. Тому ми сьогодні разом з всією Європою, всім світовим суспільством пам'ятаємо про те, що було, згадуємо їх, а завтра святкуємо День перемоги, 70-ту річницю. Так що сьогодні просто день світлої пам'яті, коли ми пам'ятаємо людей, які дали нам можливість тут сьогодні стояти і бути присутні. Буде молитва, да? Безумовно, молитва всіх конфесій. Великі банери, на яких зображені 100 бійців, які загинули на українському, це 100 бійців Одещини, які загинули на українсько-російській війні. Ми назвали речі своїми іменами. І сьогодні тут приходили багато дітей зранку, приводили їх вчительки, розказували їм. Ви бачите, поставили і там, з іншого боку, також поставили речі, які ми привезли зі сходу, це відпрацьовані РПГ. Різні там снаряди з того боку, щоб діти бачили. Ну це саме тому, що ці люди загинули новітня історія України за незалежність України, як і в Другу світову війну, також загинули за Україну. Мы верим, что все те мученики, которые погибли во время Второй мировой войны, открытым лицом Господу, проводить Его в молитве, в Слове Божьем, приступая к таинству церковному, приступая к Создателю и Богу своему. Когда мы вспоминаем воинов, я лично вспоминаю моих дедушек. Дедушку россиянина, который был капитаном советской армии, дедушку украинца, который перед тем, как идти воевать с гитлеровским фашизмом, успел побывать в советских концлагерях, что должна быть воля к примирению. Та воля, которую показал Господь Иисус Христос, который принес жертву за нас, себя в жертву, что покаяние странам, покаяние народам, покаяние каждому из нас, чтобы мы познавали истинного Бога, который во Христе примирил прощение и благополучие. А потом обратимся. Значит, слухай сюда. Вот было то, что мы в Ужарче. Там вот там есть Екатерина Михайловна, она получается. Слава нации! Смерть врагам! Слава нации! Смерть врагам! Здорово, может быть, еще так. Терещенко, Терещенко, Кутузацкий, вот это. А второй, то, что хоронили, второй из Кутузаки. Вот он, Троицкий. Троицкий? Вот это и Троицкий.